Регіональний проєкт «Давай знайомитись» об'єднує однодумців та прихильників ОПЗЖ по всій Дніпропетровщині. Представники партії відвідують населені пункти області, там спілкуються з мешканцями, обговорюють їхні проблеми, розповідають про діяльність обласної партійної організації. Проєкт направлений на не просто на виявлення сторонників, а на створення такої сильної, дружної команди єдиномисленників. Не на виявлення тих, хто проголосує за нашу політичну силу, а на виявлення з тих, з ким ми вмісті цією силою становимося. Такі зустрічі вже пройшли у 16 містах та селах регіону. Зокрема, у Вільногірську, Верхньодніпровську, Зеленодольську, Синельниковому, у Магдалинівці, Царичанці, Томаківці, Петропавлівці та інших. Вчора я сказала своїм, у під'їзді своїм подругам, сказала, що я йду на зустріч, а сьогодні йду, так вони мені всі махали і кричали, що ми теж за ОПЗЖ. Процентів 70 населення дуже навіть позитивно відноситься до партії. Усі учасники проєкту «Давай знайомитись» отримують картку учасника руху «За життя». Пусть наші ряди множаться мільйонами. За правду, за справедливість. Ініціатори проєкту наголошують, картка учасника руху «За життя» – це символ об'єднання людей, яким близькі ідеї та принципи партії, які підтримують команду ОПЗЖ. Я сьогодні отримала картку учасника руху «За життя», і вона мене воодушевляє. Постійно проходять якісь зустрічі з людьми, які себе уже заявили, обозначили, обратились к нам, сказав, да, мы вместе, мы рядом, выразили на свою поддержку, и мы приезжаем не агитировать. Мы приезжаем к друзьям, мы приезжаем к сторонникам, мы приезжаем к единомышленникам. Висловити підтримку партії, стати учасником проєкту «Давай знайомитись» та приєднатися до руху «За життя» можна, заповнивши анкету на сайті або звернувшись за телефоном до кол-центру. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий».